Мої вітання усім, хто у цю пору разом із нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». І розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Тернопільщина разом зі всією Україною вшановує пам'ять загиблих героїв Майдану та бійців АТО. На Тернопільщині проведуть вибори у двох територіальних об'єднаних громадах. Дослідники з Тернопільщини представили свої роботи на другому етапі всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт. Тернопільські військові взяли участь у чемпіонаті з армреслінгу. Молоді обличчя Революції Гідності 2014 року. У той час, коли в центрі Києва відбувалися розстріли активістів, ці тернополяни перебували в самому епіцентрі подій. Сьогодні учасники Революції Гідності розповіли нам про найтрагічніші моменти в історії Майдану і про свій юнацький максималізм. 23-річна Олена – учасниця Революції Гідності. У той час дівчина була студенткою другого курсу. Їхала на Майдан 19 лютого разом з друзями і коханим чоловіком. Каже, тоді не усвідомлювала всієї небезпеки, просто хотіла допомогти тим сміливцям, які з бруківкою замість зброї боролися за майбутнє країни. Всю ж реальність усвідомила, коли потрапила у приціл снайпера. Я пам'ятаю, як ми з одногрупницями пробували записуватися, скажімо так, в автобусі, які їхали на Майдан, вирушали, і нам довелося збрехати, що ми журналісти, хоча на той час ми були лише другокурсниками кафедри журналістики, а як такого досвіду не мали. Але саме так нам вдалося пробратися в ті автобуси, які були повні відважних чоловіків, жінок вже на той час не брали з собою. Дуже добре пам'ятаю те, як ми йшли на інститутську, як ми йшли на Майдан, і як на горизонті палав підпалений БТР. Я пам'ятаю дим, я пам'ятаю запах горілих шин, перцевого газу і запах жаху, мабуть. На моїх очах несли хлопчиків молодих з пробитими головами. Їх всіх складали на брудну землю. Справді всю небезпеку я усвідомила лише тоді, коли ми приїхали, коли я побачила мертві тіла. Небезпека була. Я пам'ятаю, як ми з подругами просто стояли неподалік Майдану. До нас підбіг хлопець, забрав нас в будинок, під будинок, під накриття, а потім гарно пальчиком показав, бачите, он там, там сидить снайпер. 23-річний Олексій перебував на Майдані від листопада 2014 року. 18 лютого він отримав поранення у результаті вибуху гранати, а 20 лютого у день масових розстрілів втратив друга, який загинув від кулі снайпера. Хлопець каже, важко згадувати ті події, адже вони назавжди змінили його свідомість. В Києві на той момент я навчався, ми знімали з друзями квартиру в Києві, в якій проживало, окрім наше, дуже багато жителів Тернопільської області, які приїжджали, ми давали можливість їм прийняти душ, відіспатися нормально, відігрітися. Саме 20 лютого в цей день був смертельно поранений мій побратим, який 18 лютого мене врятував, коли я був поранений. Про це я вже дізнався по приїзду в Тернопіль після закінчення розстрілів. І напевно, що це на все життя закарбувалося в моїй свідомості, бо в той день я не зміг його подякувати і вже не зможу ніколи. Окрім Олени та Олексія, у найжорстокіший день Революції Гідності в епіцентрі подій перебувало багато інших тернополян. Хтось з них працював медиком і рятував життя, хтось допомагав розкладати бруківку, якою відбивалися від беркутівців, а хтось готував і розносив їжу. Нам вдалося зв'язатися з такими людьми, але не всі з них готові розповісти про ті трагічні події. Адже не на камеру кажуть, згадувати 20 лютого надто важко. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тим часом Тернопільщина разом зі всією Україною вшанувала пам'ять загиблих героїв Майдану та бійців АТО. Серед героїв Небесної Сотні – семеро наших земляків. Це Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенен. Всі вони посмертно удостоєні звання Героя України. На площі героїв Євромайдану зібралися рідні загиблих, тернополяни та представники влади, аби вшанувати їхню пам'ять. Більше розповість Богдан Буденчук. На всенародний реквієм завітав учасник Революції Гідності Олександр, який після Майдану продовжив службу у Збройних силах України. Каже, ті трагічні події змінили його життя назавжди. Пригадує, як 20 лютого тисячі активістів рушили до парламенту, силовики відкрили по них вогонь. Я був там, був на Грушевського, був на Майдані, коли пробували зачищати Майдан.
був, коли підпалили цю профспілки. Фактично я більшість всіх подій застав. Пам'ятаю, коли стріляли снайпера, пам'ятаю, коли кидали бойові гранати в натовп людей. Там і діти були, і пам'ятаю, заляти кров'ю весь Майдан. Фактично, як закінчення Майдану, пішов добровольцем. Тоді ще батальйон територіальної оборони Луганська «Айдар». Приймав практично більшість операцій. З 18 до 21 лютого 2014 року на Майдані загинуло найбільше людей – 84 особи. Після 21 лютого – ще 18. Саме в цей час учасником Революції Гідності став Тарас Герман, який входив у Тернопільську сотню. Каже, що у ті дні відбувалось найбільше сутичок між силовими структурами та протестувальниками. Після Майдану вирішив стати волонтером. І до останнього дня ми там трималися, тобто на це, і скажемо, справді дуже було так, у нас така насиченість подіями, такий просто був, якби в повітрі був якийсь саром, такий, скажімо, страшний запах смерті був. От так, ми були тернопільськими, якби були летіла нас, була, скажімо, сотня, яка була спочатку в профспілках, хлопці були, потім, коли згоріли профспілки, ми були переїхали на будинок архітектора, ми охороняли провулок Костельний і підхід зі сторони українського дому. Ми мали, скажімо, кілька своїх позицій. Загиблих героїв шанували також на Миколаївському кладовищі. Тернополянка Леся Орляк прийшла покласти квіти до могили свого сина Олександра Орляка, який загинув в АТО 6 лютого 2015 року у бою поблизу міста Дебальцеве. Каже, син активно долучався до подій Майдану. Ну, Саша переживав це боляче і підтримував майданівський рух. І безпосередньо я знаю, що він якимось чином там десь до автомайдану інколи був дотичний. Подвиг їхній неоціненний, тому що звичайні хлопці, звичайні чоловіки, які покинули свої родини для того, щоб розбудити Україну. Вони розбудили нас. Наше завдання – шанувати їхній подвиг, і хлопці поклали своє життя, хтось пожертвував своїм здоров'ям заради того, щоб Україна була як держава. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ. В головному управлінні Нацполіції Тернопільської області поповнення. На вірність українському народові урочисто присягнули молоді офіцери – 11 дільничих і 10 слідчих. Усі вони – випускники Одеського і Житомирського навчальних центрів первинної професійної підготовки. Зараз в Україні йде реформа, країна стає на ноги, скажімо так, будує своє краще майбутнє. Поліція передує цьому символу. Я хочу вкласти свою лепту в розвитку країни, в розвитку правоохоронної структури нашої держави. Тому в своєму житті я вибрав професію поліцейського. Хочу працювати там, боротися з злочинністю, покращувати нашу країну, робити її краще. Мені подобається ця робота. Я прагну захищати людей, захищати їхні права від якихось правопорушень, від злочинців. Для початку я працювала діловодом у відділенні поліції і бачила кожен день їхню роботу, і мені це дуже сподобалось, і нарешті я стала офіцером. Я налаштовувала себе позитивно, і навіть якщо щось буде в мене, може, і не получатися з першого разу, то колектив, який є дуже хороший в нашому відділенні, він мені завжди допоможе. 29 квітня на Тернопільщині проведуть вибори у двох територіальних об'єднаних громадах. Таке рішення прийняли на засіданні Центральної виборчої комісії. У цей день вибори пройдуть також у 40 інших об'єднаних територіальних громадах. Про це йдеться на офіційному сайті урядового порталу. На Тернопільщині обиратимуть голів і депутатів у Дорогичівській та Товстинській об'єднаних територіальних громадах, що у Заліщицькому районі. Передвиборчий процес стартує 10 березня. Об'єднується Товстинська і ще одна сільська рада. Але населення в них планується біля 4 тисяч осіб, але перспектива цієї ОТГ є, оскільки в майбутньому і вона має шанс розширитися значно більше. 4 сільських ради вирішили об'єднатися між собою і створити Дорогичівську сільську ОТГ. Що характерно, площа Дорогичівської ОТГ в два рази майже більше, як площа Товстенської об'єднаної громади, але населення в них буде тільки в межах 2600 осіб.
Наскільки вони будуть спроможними і є перспектива їхнього подальшого розвитку, ну, покаже час. Тут перед об'єднаними громадами зразу постає питання по залученню інвесторів і створенню нових робочих місць на своїй території. Тому що це є основне джерело наповнення їхніх бюджетів. Тобто, якщо таких робочих місць не буде створено, не буде залучено інвестицій, тоді про перспективу якусь розвитку нормального цих об'єднаних громад тоді не приходиться говорити. Загалом, після виборів 29 квітня в Україні буде 705 об'єднаних територіальних громад. У Тернополі працюватиме школа соціального підприємництва. Це освітня програма Української соціальної академії для розвитку підприємницьких навичок і підтримки інноваційних проєктів для вирішення актуальних соціальних проблем суспільства. Учасники зможуть навчитися бізнес-плануванню, дізнатися про фінансові аспекти підприємницької діяльності, також ознайомитися з кращим міжнародним і українським досвідом ведення соціального бізнесу. Долучитися до програми можуть усі охочі. Навчання розпочнеться в березні цього року і триватиме впродовж 6 місяців. Окрім Тернополя, школа соціального підприємництва діятиме також у Сумах. В Тернопільському обласному державному архіві відкрили виставку «Рабів до раю не пускають», присвячену героям Небесної Сотні. Побувала там і наша Анжела Шова. В основі експозиції – фотографії військового історика, архівіста Ігоря Крочика, який зараз перебуває в зоні АТО, видання з фондів архівної бібліотеки та документи, які передала у дарунок обласному державному архіву волонтер Майдану Галина Бондаренко. Вона розповіла, тоді кожен намагався чимось допомогти майданівцям. Наприклад, жінки шили теплий одяг. Ми починали їм шити балаклави. Це все шилося, можливо, ви навіть того не знали, те шилося по будинках, шили мої подруги, шили мої знайомі, приносили все, що можна було, ніхто не жалів, навіть дубльонок приносили, і ми шили стільки спочатку. Тоді ми шили із карематів на колінники і на локотники. Пізніше це вже трошки перейшло в кращу таку стадію, коли одна із швейних майстерень в Білоберезовиці вже так більш професійно почали шити. Директор Тернопільського обласного державного архіву Федір Полянський розповів, окремий розділ виставки присвятили героям Небесної Сотні, уродженцям Тернопільщини, які загинули на Майдані. Виставка «Рабів до раю не пускають» – це свідчення того, що ті хлопці і дівчата, які були на Майдані, і, власне, скажімо, багато і серед нашого товариства є ті, які були активними учасниками, зробили те, що сьогодні ми маємо вільну, демократичну, незалежну Україну, і, скажімо, і те, що, власне, наші воїни продовжують відстоювати нашу незалежність. Активісти-волонтери Майдану поділилися своїми спогадами. Методист Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти Оксана Куриш зізналася, досі не може забути обличчя вбитих та поранених під час лютневих подій. Я побачила реальних убитих, побитих. Я бачила беркут, який несамовито товк ногами і палицями тих, хто падав у парку, хто не мав сили втекти від них. На виставці можна було побачити і особисті речі, які надали учасники Майдану, зокрема, відома тернопільська волонтерка Лілія Мосіхіна. Це саморобний бронежилет, наколінники, каска. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. 189 учнів з Тернопільщини, які є членами Малої академії наук України, стали переможцями другого етапу всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт з різних дисциплін. Детальніше розповість Наталія Назар. Учень 10 класу Бережанської школи номер 2 Юрій Лучка торік виборов перемогу на всеукраїнському етапі цього конкурсу у галузі теплоакумулювання. Заняття Малої академії наук відвідує близько 2 років. Цьогоріч на обласному етапі його роботу під назвою «Перспективи використання термогальванічних елементів на основі міді» визнали оригінальною, а хлопці нагородили дипломом першого ступеня. Він каже, що над винаходом працював кілька місяців, адже вважає, що напрям має перспективи. У світі існує зараз проблема перетворення
тепла в теплової енергії в електричну. А за даними досліджень, практично 60% використовуваної енергії викидається у вигляді тепла. І саме тому було б дуже добре її перетворювати в електрику, оскільки зараз на етапі великого прогресу електрична енергія виходить на одне з провідних місць. Учні Малої академії мають нагоду навчатися не лише у Тернополі чи районних філіях, а й в столиці України і навіть за кордоном, зазначила директор Тернопільського обласного відділення Малої академії наук України Олександра Мигайчук. Наша Мала академія наук України з листопада 2017 року стала членом ЮНЕСКО другої категорії. 5 років така робота йшла в Києві, там і в Києві приїжджали, і по областях, вивчали досвід роботи, що таке Мала академія. І тепер ми маємо можливість обмінятися досвідом з науковцями різних країн. Наші науковці і наші учні часто їздять в Швейцарію, наприклад, на школу наукову, в Польщу, в Німеччину, в Францію. Цього року в другому етапі взяли участь близько 300 учнів, 189 із них стали переможцями. Зокрема, 55 учнів визнані кращими у відділеннях комп'ютерних технічних наук із інформатики, фізики, астрономії та економіки. 40 юних науковців здобули перемогу у відділеннях мовознавства, літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. 52 учнів стали кращими у відділеннях філософії та суспільствознавства, історії, наук про землю. 42 найкраще дослідили наукові роботи із хімії, біології, екології та аграрних наук. У березні та квітні учні візьмуть участь у заключеному етапі всеукраїнського конкурсу наукових робіт. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Священник з Тернопільщини веде трансляцію служби Божої в Інстаграмі. Пряме включення парох вмикає на коротеньких молитвах і благословеннях. Отець Василь Германюк, настоятель парафії УГКЦ Скалеподільської, пояснив. Молода людина, яка прокидається вранці, одразу відкриває Інстаграм. Тому, як духовну альтернативу, священник пропонує помолитися разом із ним ранішню молитву у прямій трансляції і згодом в записі на 24 години. Це своєрідна допомога тим, хто прокинувся і забув змовити «Отче наші, Богородице Діво». Отець Василь Германюк закликає усіх приєднуватися до його інстаграм-каналу. Чемпіонат з армреслінгу серед 8 команд військових частин окремого командування «Захід» проходив у місті Рівному на базі військової частини А-1671. У змаганнях брали участь кращі військовослужбовці, які перемогли у відбіркових турах в себе на місцях. Серед військовослужбовців були представники з Тернопільської окремої артилерійської бригади. Наші військові вибороли 3-е місце на змаганнях, які були відбірковим етапом для формування збірної команди, яка представлятиме оперативне командування «Захід» в чемпіонаті з армреслінгу на першість сухопутних військ Збройних сил України. Про це повідомляє пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Ось така крапка в сьогоднішньому підсумковому випуску новин. Бажаю вам мирного вечора і зустрінемось з вами у цій студії вже завтра.